Чи можете ви назвати приклад успішних та кльових сучасних українських ігор? Я впевнений, що усі ви знаєте, чи хоча б чули про Метро чи Сталкер. Можливо, хтось з вас навіть грає в чудову Шатерлайн. А чи чули ви коли-небудь про круті ігри, що були зроблені на болотах? Тільки мова не про шутери та танчики, а от нормальний синглплеєрний проєкт. Нема такого на пам'яті, як мені здається. Але останні 2 роки то тут, то там було чути про Atomic Heart, гру, яку зробили росіяни, але наче як не зовсім росіяни, з Росії, але наче як зовсім не з Росії, і усе це ще й за кошти держави. І так, це відео буде саме про цю гру, а точніше про те, які дуже дивні події з нею пов'язані. І ні, це не реклама, адже коли, наприклад, українці говорять про злочини росіян, вони ж їх не рекламують, правильно? От тут приблизно така ж історія. І знаючи вік нашої аудиторії, ця тема ще більш важлива, адже в це лайно можете грати навіть не ви, а ваші діти чи знайомі, котрим все равно. От саме до них я та наші найліпші друзі з усієї спільноти Мольфар, котрі і підготували це дослідження, і хочу постукати за допомогою цього відео, адже какая разниця потім прилітає і вбиває людей. Давайте почнемо з гри як такої. Для тих, хто не в курсі, Atomic Heart – це шутер від першої особи, події в якому розвиваються в альтернативному Совєтському Союзі, де Союз відкрив якусь речовину, почав створювати роботів і таке інше. Величезна купа західних журналістів відмітили, що гра дуже схожа за основними своїми геймплейними елементами на Bioshock. Але питання навіть не в цьому. Основна проблема того, що головний персонаж – це агент КГБ, увесь такий неймовірно крутий вояка. Звісно ж, уся гра просто наскрізь просочена совкодрочерством, чим досі полюбляють займатися величезна купа і кількість українців, на жаль. Усіляка музика совєтська, плакати «Мір труд май» і таке інше. Ті, хто намагаються цього не бачити, використовують аргумент, так там же якраз висміювають Совєтський Союз. Так от, я хоч цю гру навіть не запускав, але витратив все ж 1,5 години свого часу, щоб послухати увесь сюжет цього лайна. І якщо коротко, усе там прославляється, просто завуальовано і трохи іншими способами. Проте, ну не могла ж раптом гра від ноунеймів, що не мають взагалі жодного нормального проєкту, раптом узяти і заполонити серця не тільки гравців постсовєтського простору, а ще й західних гравців. В чому тоді секрет? Усе дуже просто. Сексуалізація. 2 роботи, які косплеють головну антагоністку з останнього Resident Evil, стали візитівкою гри ще задовго до її виходу. Після релізу на Росії вже навіть анонсували лімітовану серію контрацептивів в схожій тематиці. Сюди ж додається і якийсь чи то холодильник, чи то автомат з напоями, який кожним своїм словом сексуалізує звернення до гравця. I'm trying. She's one strong-ass bitch. I'm at your service, sugar. Anything from my master? What can I do for you? Your protection. Oh, so brutal. I'm shaking. Squirt your polymer inside me. But you haven't entered me for so long, big guy. I was so lonely. I had to blow off some steam. Я думав, що такі штуки працюють тільки на 12-річних хлопчиків до пубертатних, але аж ніяк не на дорослих людей. І якщо після усього цього вам чи вашим друзям або дітям не гидко і все ж не вистачило мотивації не грати в це лайно, поїхали далі. Деякі з типів дронів супротивників там носять квіти. Знаєте які? Грані. Нагадати вам, як називаються так звані локалізовані на Росії шахіди? Так, саме герані. На що, звісно ж, не такі росіяни почали вишуковувати виправдання на кшталт «Герані були чи не символом Союзу і стояли на кожному кутку, і взагалі гра розроблялась значно раніше, ніж ці герані почали атакувати Україну і їх почали використовувати для бомбардування». Уважно! В грі більше немає жодного схожого епізоду, в якому ці летючі дрони переносили б хоч щось на собі. Тобто це навіть не окрема саме механіка, а просто один епізод, який більше схожий на великотку. Ви реально вважаєте, що розробники не могли за 2 чи 3 місяці додати це в гру? Це не геймплейна механіка, яку потрібно тестувати просто місяцями, а один епізод, проте який. Крім цього, в грі є епізод, де використані старі фотографії з Донецьку. Що каже сама компанія? Ну, вони, звичайно ж, за усе хороше, проти усього поганого і взагалі не коментують 2 теми – політику та релігію.
Як же ж зручно, коли ти війну називаєш політикою. Але про саму кампанію ми трохи згодом поговоримо. Десь за півроку до релізу, після хвилі гейту в свій бік від українців, розробник вирішив взяти і зробити українську локалізацію. Ну, тобто рівень цинізму просто неможливий. Але щоб на Україні заспокоїлись, переклали спочатку сайт, а потім і саму гру українською. І, на жаль, знайшлись ті, хто їм повірив. Адже вони, скоріш за все, наняли навіть якихось людей з України, щоб зробити цей переклад. І байдуже, хто саме фінансує цю студію. Ах так, сайт. На сайті чітко було вказано, що розробник має право передавати абсолютно усі ваші персональні дані, включно з IP-адресою, на вимогу будь-яким структурам так званої Російської Федерації, тобто податкової, ФСБ і таке інше. Більш того, уся угода користувача просто кричить про те, що ця гра зроблена російською компанією і повністю належить державним структурам. Зараз вже цієї сторінки, звісно ж, немає, її видалили, проте скріншоти, як нам з вами відомо, нікуди не подінуться. Але про розробників ми от вже зовсім-зовсім скоро поговоримо. Що в свою чергу зробила Україна? Користувачі Твіттеру носили шакалячий експрес куди тільки можна та закликали наші Мінцифри заблокувати цю гру. Мінцифри, зрештою, відреагувало на заклики та вже офіційно звернулось до Sony, Microsoft та Valve з проханням заборонити продаж цієї гри на території нашої країни через низку досить адекватних причин, пов'язаних з прославлянням Совка, потенційним збором даних та, що є дуже важливим, потенційним фінансуванням військових дій з боку Росії. Проте в той же час жодної офіційної заборони на продаж для рітейлу від влади української не було, а усі адекватні продавці поприбирали це лайно зі своїх полиць просто за власною ініціативою. Ну а тепер давайте вже про розробника. Розробником гри вважається так звана студія Manfish. Згідно з їхнім сайтом, вона має назву Manfish LTD. Проте, увага-увага, не існує такої юридичної особи. В ліцензійній угоді користувача на сайті постійно використовується назва ООО BrainDev, яка раніше називалася саме ООО Moonfish. BrainDev – повністю російська компанія з російськими активами, засновниками і усіляким іншим. Її заснували 4 людини, що мають там різні відсотки власності: Зацепін, Галеєв, Сєдова і Городишенін. Усі власники важливі для подальшої історії. Усі власники мають московські прописки, купували авто в 21-му, в 20-му році, тому ну, ці люди вони живуть на Росії, ну і в Москві, зокрема. Згідно з сайтом компанії, вони мають офіси співробітників, що працюють у 10 різних країнах, зокрема в Польщі, Австрії, Грузії, Еміратах і Україні. Так, існує як мінімум 2 українця, що працюють над цю компанію. Найкумедніше те, що один з них працює там трохи більше року. Тобто почав він там працювати незадовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про те, що студія має офіси в Росії чи росіян в своєму складі, ані слова взагалі. При цьому ж самі ж розробники давали інтерв'ю, де розповідали про як мінімум 2 офіси на Росії, а у 18-му та 19-му роках відкрито шукали туди співробітників. Але ні, офісів на Росії точно немає, ага. Проте не це найцікавіше. Усіма правами на торгові марки Manfish та Atomic Heart належить кіпрській компанії Slimao Limited. Саме звідси росте коріння того, що уся Manfish і Atomic Heart – це кіпрська розробка, що була заснована в 2018 році, на рік пізніше, ніж BrainDev. Її власниками до 2019 року були люди, які мають ось такі кіпрські імена та прізвища, але навіть не користуючись перекладачем, я можу сказати, що це Давид Константінов, Ірина Фіше та Любов Соколова. Потім, в 2019 році, усі ці люди кудись поділись, і на їх місце прийшли вже знайомі нам з вами Сідова, Городишенін, Галеєв і Зацепін. Щоправда, останній вирішив змінити повністю своє ім'я на Роберта Багратуні. Хоча, скоріш за все, це ну, не змінив, а вирішив повернутися до нього, адже його мати саме Багратуні Сусанна. Тобто, усі росіяни, засновники BrainDev, стали власниками, знову ж з різними відсотками власності, нової кіпрської компанії. Проте, хто ці люди та чому я роблю на них такий акцент? Сєдова і Багратуні працювали разом в New Media Stars, яким володів Константін Риков, депутат єдиної Росії, яка є партією Путіна і контролює державний Перший канал, є ідеологом і взагалі великий фанат Путіна. На цьому ж каналі працював і Галеєв. Проте більш цікавою особою є Багратуні, який взагалі ніколи не приховував своє захоплення Пітуном. У 2002 році він вже працював з Галеєвим в ЗАО ТВ Сервіс. Потім вони знову працювали у 2010-му в компанії Трехмер, а в 2015 році він володів більшою частиною юрособи Маска, співзасновником якої була Сідова.
Тобто ось ця вся шайка завжди була десь поруч один біля одного. Але найцікавіше те, що Багратуні працював в Mail.ru, який в 21-му році став частиною холдингу VK Group, більшу частину котрого контролюють такі самі компанії, як Газпром, Согаз та Ростех. А тепер уважно, 25% акцій кіпрської Слімао належать компанії Gem Capital, яка є власністю Анатолія Палія, який працював у Газпромі і має тісні стосунки з відомим багатьом Дерипаскою. Якщо ось цього вам все ще не достатньо, то давайте згадаємо про ще одного інвестора цієї гри – російську Гайджин, яку звинувачували у фінансуванні так званих ЛДНР. Це саме ті, що є розробниками War Thunder і також аж ніяк не росіяни, які додали для українців з барського пліча український інтерфейс в свою гру. Сюди ж давайте згадаємо і той факт, що на території так званого СНД Atomic Heart не продається в Steam, а розповсюджується за допомогою VK Play. Що ж може бути краще гри, яка збирає всю твою інформацію з єдиної і без того провладної соцмережі і надає її грі, яка повністю підпорядковується російським так званим законам? Ну типу, камон, для чого усе це іноземні компанії? А я вам наведу ще один дотичний приклад не таких росіян, яких дуже любили деякі українці. Я зараз буду називати вам назви, але якщо ви нічого з того не чули, ви великий молодець, я вас вітаю. Що було далі і внутрі Лап'єнко, це також ексклюзиви ВК повністю провладної російської структури. А тепер уважно, в чому мораль усієї цієї історії з власниками? Те, що BrainDev сплачує якісь 30-40 тисяч доларів податків на рік на Росії, якось не звучить як аргумент, адже росіяни тільки вон з 8 на 9 березня до своєї ракетної атаки вбухали десь півмільярда баксів. Проте Слімао – це вже зовсім інша справа. Гроші з неї буде отримувати російський олігархат, а дані одразу ж в російські спецслужби. Можете вважати мене параноїком, але навіть через рік війни, що триває вже 9 років, ми досі бачимо колаборантів. Як ви вважаєте, звідки взяти інформацію про людину, яка не має нічого проти Совєтського Союзу і яка, можливо, не проти попрацювати з росіянами? Чому б не використати для цього гру, яка прославляє Совок? Така людина може сумувати за тим періодом і цілком може згодитись в якості місцевого дурника. Вибачте, але людина, що грає в цю гру, живучи в Україні в 22-23 році, апріорі дурник. Ми колись вже дуже давно говорили з вами про ІПСО та інші схожі штуки. Чи треба нагадувати, як російська культура десятиліттями працювала на те, щоб ми вважали її своєю? Щоб усі гоцали під Кіркорова, інстасамок, Баст і Моргенштернів? Я навіть мовчу про банальні фінанси. Мова про людей, які відверто підтримують диктатора та фактично бажають смерті саме вам. Руська культура так чи інакше впливає. Сьогодні Atomic Heart. Завтра знову можна запустити в Україну Басту, котрий прям активно підтримує війну. А післязавтра вже можна називати росіян братнім народом, а війну політикою і проділками Запада, котрий хотів поругати. Тож пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу цієї гри і її розробників. Не забувайте поширювати це відео у своїх соцмережах. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну. Тобто ось ця вся шайка завжди була...